Всім привіт на каналі Тимур Динцик ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Торадор з Високівки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину голови, яка називається «Знову троє невідомих, ти мені друг, нічого не розповідаєш, каже бабуша». Сьогодні нас чекає третя частина цієї голови. Ну що, поїхали? Коли я і так не міг завжди дочекатися приходу бабусі, то ви з'являєте з яким нетерпінням я чекав його тепер. І почувши у дворі його голос, я аж підскочив на ліжку. Він завжди ще в дворі гукав на повний голос «Яво! Сполучаючи, що вже йде». Бабуся біг у хату захеканий, розчервонілий, що справа почав збуджувати кілька шопашківських похліб, відкопили на піл. От купали каструлю, а там вареники з вишнями, скуштували свіжісінькі, наче вчора зварені, а більше тижня минуло, скажи, колись купали не вареники з вишнями, викопані потопні вареники з вишнями. Ага, сила, головне, як вода туди не попала, мабуть, землею відразу присипало, а накривка щільна і тільки трохи зверху підмочення внизу абсолютно. Я 5 штук м'яв з макота. Що з тобою? Ти що, погано почуваєшся? Та ні, хитнув я головою. Я вирішив не відкладати, бо будь-якої хвилини могла прийти яричка. Рушив пильно глянув йому в очі. Ти мені друг, скажи чесно. Ти що, друг, звичайно, скажи, а ти міг би сісти разом зі мною в тюрму? Тю, він розгублено смахнувся. Ти що, сільмах обіграв? Ти ж сільмах обіграв? Ні, без шахтів, скажи, міг би, він не сушив брови, міг би, ти знаєш. Ну тоді на, читай, і я простяг йому листа. Поки він читав, я не зводив з нього очей, він спершу зблід, потім почервонів, далі почав скрушно хитати головою, дочитавши рівно мене очі, зіснув. Так, ГПГ і тобі, нічого не розумів. А тобі виходить те, що мовчав, бабуша винувато знизав плечима. Ну, коли б ще я міг сказати раніше, ти сам знаєш, а потім ти захворів, хвилюватися не можна, так що не можна хвилюватися, мені дуже прекрасно можна хвилюватися, мені навіть треба хвилюватися, мені не можна лежати, як колона, бо я так не витримую, а не розказую, очки сів на ліжко, щоки в мене горіли, і справді чую якийсь раптовий приплив сил, енергії, бадьорості. Ну що, ну йду якось лучше, да раптом. Нарутиш мені офіційно мотоцикл, спинувши бабушу, питає в завгородній, я простяг конверт, як газонне, газне, тільки я його і бачив, шоломи в окулярах, обличчя не розглядиш. Точно, ну, згонув я листа, другий друг, що секретна справа, це прийдемо в чоліз до доду, в амбразурі інструкція, в розколоні на амбразурі, точно, але котрі годині? У 20.00, а мені у 19.00. Бач, отже, вони не хотіли, щоб ми зустрілися, ну і ти був, а як ж, тільки давай спершу ти. Ну, під'їхав я додому, тільки туди, а мене за шкірки солдат митій винув. Знаєш, куди, кажу, знову ліз, зовсім подарів, чи що? Ну, тепер я розумію, що це ж ти, певно, ти переді мною проривався, а тоді я силувався, чого це він знову каже? Ну, за... Ну, та не це мене найбільше здивувало, а те, що я ніяк до амбразури дістатися не міг, самі писали, прийди, і самі ж вартового поставили, не пускають. До речі, на Долусі мотоцикл стояв і в кущах, окрім Миті Іванова, що хтось був чи не той, що мені листа передавав, я його не бачив, але голос чув, бо я психанув, думаю, чого мені голову молочити. Ах так, наповний голос сказав, не пускайте, то я додому пішов, чуєте, додому. Якщо так, і тут скочив голос правильно. Ну, думаю, якщо. Ну, так, буває, до старовенькості, на велосипеді поїхав. І що, все, більше нічого не було. То почекай, наступного дня пішов я на малювання. Саме заняття готка було, відхнув свій альбом, а там лить знову ГПГ. Операція переносці, не хвилюйтесь. Це ж за що голою біля школи, коли з'явиться білий прапорець, приходь того дня вовчий додому і знову у 20.00. Ага, ти знаєш, мене ж у жар кинуло альбоми
наші зберігаються в школі, додому ми їх не забираємо. Після кожного заняття старший збирає і Анатолій Дмитрович замикає їх у шафу. Як міг з'явитися там лист, хоч убий не збагнув. Не інакше, як хтось уночі заліз в школу, підібрав ключа до шафи і підклав. Але школа влізку на замку, і папа Маруся там завжди не чує. А вона завжди знає, що сама яка муха в неї не пролетить. Просто не знаю. Ну, це всі дрібниці. Ну, це все дрібниці, як треба, то і бабу Марусю присплять. Ні ключа будь-яку підберуть, це не штука. Ну, а в тебе що? А в мене, і я докладно розповів бабусі про все, що трапилось. І про листи, про екскурсію. І до військових, про розмову по телефону. Ну, то що? Що ж це все означає, як ти гадаєш, питав Павлуша, коли я закінчив? Я, звісно, точно не знаю, але гадаю, що, мабуть, таке це пов'язано з військовою справою. Я вже думав, може, щось там в них зіпсувалося, якісь гармати чи в ракеті, коли дорослий влізти ніяк не може, і треба хлопчака. Хто зна, можна супер було Павлуші. А чого ж тоді до тебе і до мене, і на різний час? Хіба я знаю, не знаю, як лучив, мабуть, хтось із нас основний, а хтось дублер. Знаєш, у космонавтів так само завжди дублери, певно, в таких справах. Могло бути, зіхнув Павлуша, виходить, ти основний, а я дублер, і чого це? Ну, тобі ж на годину раніше призначають. Ну, ти що, це нічого не означає, може, саме ти основний? Я чогось думаю, що саме ти переконував я його, хоча в душі думав, що основний такий я, бо справді це дублерові призначить на годину раніше, ніж основному. Так і є, я основний. Але виказувати, що я так думаю, було б і не шляхетно, і не скромно, бо ви ж пам'ятаєте, він казав, що я люблю скромність. А тепер після моїх хвороби, то він ще, напевно, буде основним. Сказав я, ніби для того, щоб заспокоїти Павлушу, раптом я розмитував те, що сказав, я ж похував справді. Який ж ти основний після такої хвороби, це мене треба заспокоювати, а не його. Негайно треба видушувати, негайно, бо і в дублері не втраплю. Ну от і все. Чи ні, не втраплю. Я нервово засувався на ліжку. Ні, я таки почуваюся краще, значно. Я от сила в руках з'явилась, я можу вже підтягти, взявшись за спинку ліжка. Я позавчора ж не міг зовсім нічого, все буде гаразд. А ти кому-небудь казав про це все? Звичайно, ні. Їй не казав, не хотів називати імені, але був уже зрозумів. Та ти що, він почервонів. І я чомусь подумав, що він такий, мабуть, не знає, що то я бризкав грибнючку, грязюку з ніг до голови. Вона не сказала, разом згадав таємничу посаду, це друга винесить до того вечора. Я ж нічого побувши не казав про ту чула, слухай, і тут таки почав розповідати. Коли я закінчив, він лише плечима стіну вказано, що робити, у нас нічого не розбереш. Ну от і все, ми прочитали повністю главу, яка називається «Знову твоя невідомість, ти мені друг, нічого не розбереш», каже Павлуша. В наступній серії нас чекає глава, як називається «Події розгортаються блискавично». А оце ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Одинці ТВ. До побачення!